Зараз буде вид приготуватись на саму Корею. Ось воно, Корея. Усі красиві. Thank you.
Ладно. Погнали. Ой, це стілець, ух ти його. Важкий. Це ліжко. Це все є. Шоколадка, віскі, горішки, напаста. Все ж хочеш. Є холодильник. Опа, чікс. Є пункт управління клімат-контролем. Зараз 23 градуса температура. Можу виставити 24, 25. Ну, 23. Ну, так. Це отсюда воно все йде. Зеркало. І гардероб. Опа, світ включився. Мої речі. Подушечки. Валіза. Взуття. Сейф. Чікс. Що в сейфі тут? Паспорти, гроші. Я ходив в ванну кімнату. Ну тут, звісно, питання. Саме кидаються ваги. Звичайно, вона зваги десь. Скільки я важу? 55 майже. Ну ладно. Що тут нам ще ось як ідеться? Телефон. Алло. Все, що надо. Фін, я. Дуже гості кидаються. Така приналежність. Такого поширював таке, не бачив. Скажи кришку. Саме легенько все закривається. Сказав. Штучка це може чіпс. 12, 13. Фон. Ну, взагалі то нормально. Думаю, такого немає. В основному. І все.